Мене видно, да? Бункер заліз ще. Нахожусь в бункері. Комбайн називається загрузочний шнек. Чого заліз? Не знаю. Сказали, цю штуку треба кудись. Оцю ось. Десь прикрутить. Десь сюди, мабуть. Щас попитаюсь. Чи здають вічно, не пойму, куди її ставить, блядь. Де це? Де? Де я? А, в бункері. Точно, в бункері. Там воно кабіна впереді. Точно. Тут якісь шнеки ось один, другий. Толкають щось тут. Ладно, зараз спробуємо закрити, відкрити. Поставили ось цю штучку нову. Движения хорошие, мне нравится. Вот это можно вот так терти півдня, подвернуться вот так, кто-то подъедет, а это то останется, инстинкт. Не инстинкт, а рефлекс. Сейчас будем менять все эти подшипники. Кто-то ключ мне подкинул опять, кстати, не знаю кто. Щоб динамометрическим ключом зажимати, потім ці конуса. Хтось підкинув сьогодні, не знаю. Чи я сам зробив, не пойму. Ладно, то вже таке. Зараз, як казав один небезізвісний блогер, буде розпаковка. Розпаковка подшипників. Опа. А так ось жил. Неудобно цією рукою. Отак ось жил. Отак ось на коліна бив. Так, тихо. Тихо. Що у нас тут приїхало? Торгаш Сергій будь-яка, правда, в мене. У неї був Василь, а в мене торгаш Сергій. Тут ще запаковано. Подшипники ці дешеві такі взагалі, не по чому. А ну дивимось. А ну дивимось. Блять, не вдуб. І знімати, і розпаковувати. А ну. Таке чи не таке?
Это вроде ж такая, да? Такая, как вот там она лежит. Это такая сам. Точно. Ёпт. Все. Дело будет, значит. Я начал. Женя, что ты сегодня делал? Да ничего, всего-навсего эти валы поставил. Всего-навсего. Полностью. Все подшипники поменял. Это сколько? 6. 18 штук, да, чи сколько? 6, 12, 16 подшипники. А так ничего. Осталось только выставить из... С динамометрическим ключом выставить. А так особо ничего не делал. Вот все, поменял, блядь, полную коробку. Фу, блядь.